ще один соратник Януковича, один з найбільш одіозних міністрів внутрішніх справ Віталій Захарченко домігся перемоги. Знято арешт з його активів в Україні. З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас. Напевно, скоро можна буде назбирати цілий уряд Януковича, який уник відповідальності за влади Порошенка. Тут є місце і Злочевському, і Бойку, і Лукаш, і Колобову, і Богатирьові, і Ставицькому. Пам'ятаєте ці прізвища? Але ще одне прізвище вас здивує. Йдеться про Віталія Захарченка, який напряму причетний до застосування насильства проти майданівців. І це виглядає тотальним блюзнірством. Адже за зняттям арешту з активів Захарченка проглядається розмін, укладений попередньою та нинішньою владою щодо одного з телеактивів – каналу 112. Канал 112 свого часу створювався оточенням Захарченка, але потім сталася революція гідності, і довгі роки його не могли прилаштувати в потрібні руки. У 112-го регулярно виникали проблеми з законом. У нього не було чіткого кінцевого бенефіціару, що є порушенням закону. Каналом володіли кілька офшорок, які в свою чергу володіли одним одним. Крім того, канал не отримав ліцензії для всеукраїнського мовлення. Це був пакет з 5 регіональних ліцензій, які об'єднали під одним брендом. Більше того, будь-які намагання Нацради розглянути питання про непродовження каналу 112 ліцензій блокувалися керівництвом цього органу з посиланням на міфічний лист СБУ. Але от наприкінці 2018 року стали проявлятися контури домовленості. В 112-го з'явився власник, який оголосив про свої права публічно. Це права рука одіозного Віктора Медведчука, депутат від опозиційного блоку Тарас Козак. З моменту приходу Козака на канал він чітко направив політику 112-го на обслуговування інтересів БПП. Так само сталося з ще одним каналом, який також прибрав Медведчук з Козаком до своїх рук. Це канал NewsOne. Можливо, ви здивуєтесь, а як таке може, що два політики з протилежних флангів, Порошенко і Медведчук, вступили в змову? Адже чинний президент декларує, що тільки він може протистояти Путіну, а Медведчук – член родини російського президента, його кум і власник навіть родовищ в Росії. Все дуже просто. Протистояння Банкової і Медведчука – це вистава. Саме за чинної влади Медведчук відновив вплив на українську політику та бізнес, якого він не мав ні в часи Ющенка, ні в часи Януковича. Саме за чинною владою Медведчуку відкривають всі двері на розпашку. Так, пов'язаний з ним бізнес став контролювати 40% ринку дизеля та автомобільного газу. А підконтрольний Банковий антимонопольний комітет дав куму Путіну всі необхідні дозволи, щоб прибрати до своїх рук власність компанії «Роснефть» і «Транснефть», які залишились на території України. Це заправочні комплекси та нафтопродуктопровід. При тому, що антимонопольний комітет фактично контролюється заступником голови адміністрації чинного президента Олексієм Філатовим. І саме за чинної влади, до речі, СБУ напряму підконтрольна президенту провела зачистку ринку енергоносіїв, створивши проблеми конкурентам Медведчука. Домовленості влади і Медведчука стали надто яскраво проявлятися під час висвітлення каналами 112 і NewsOne форуму з висунення чинного президента на другий термін. Але оскільки така співпраця Банкової та Медведчука стала виглядати аж надто непристойно, їм треба було імітувати протистояння. І для цього було розіграно спектакль з порушенням головним кумом країни Юрієм Луценком кримінальної справи проти Медведчука за статтею про державну зраду у зв'язку з його висловлюваннями на політичному форумі. Зрештою, від цього спектаклю виграють обидва учасники. Влада, вона переключає увагу з конкретного грошового або медійного схематоза на безперспективну кримінальну справу. А в медіа розганяється сигнал, що ось нарешті прихопили Медведчука за жабри. Але також вигідно все, що відбувається, і самому Медведчуку, щоб в очах свого проросійського виборця постати як головний ворог Порошенка. Обидві сторони отримують задоволення і тримають цю країну в дурнях. А третій учасник цього трикутника, окрім Порошенка і Медведчука, якраз і виявився Захарченко, який віддав канал в потрібні руки. А зняття арешту з його активів – це і є розплата за правильно ухвалене ним рішення щодо свого медіа-активу. Зверніть увагу на одну малопомітну деталь. А хто саме прийняв рішення про зняття арешту з активів Захарченка?
відкриваю таємницю. Це суддя Печерського суду на прізвище Віталій Писанець. Він своєрідний джин бажань Петра Порошенка в суді. Ще 3 роки тому суддя Писанець працював на посаді заштатного судді далекого Свердловського районного суду Луганської області. Цей район межує з Росією, і зараз там хазяйнують банди так званої ЛНР. І ось в 15-му році чинний президент Порошенко з панського плеча переводив суддю Писанця не в якийсь інший заштатний суд, де не вистачає кадрів. А у нас по країні десятки судів, де немає жодного судді взагалі, нема кому вчиняти правосуддя. Ні, Порошенко переводить Писанця в самий козирний суд України – Печерський районний суд міста Києва. І суддя Писанець на новому місці приймає багато цікавих рішень. Саме він відмовляє в заочному суді над Клюєвим. І саме він допомагає провернути суддівську карусель зі зняттям соратника Януковича Юрія Іванющенка з міжнародного розшуку. І тепер ось суддя Писанець закрив всі питання для Захарченко. При цьому суддя Писанець залишається безкарним. Все дуже просто, бо Писанець – це просто ручний в лапках суддя Банковий. І тому, коли ми чуємо в політичній рекламі про «Остаточне прощавай Росії», я вас прошу пам'ятати про все почуте відносно домовленості навколо Медведчука і Захарченка. І не робити помилки на виборах. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі.